повсякденне життя українця війна зробила небезпечним. У несподіваних місцях можна натрапити на уламки ракет і безпілотників. Стоп! Пам'ятай, щоб зберегти своє життя, не наближайся і не торкайся уламків. Відійди на безпечну відстань, щонайменше 100 метрів, повертаючись тим самим шляхом. Повідом людей поруч про небезпеку та зателефонуй в екстрені служби. Не залишайся біля уламків. Токсичне паливо може згубно вплинути на дихальні органи. У разі виявлення підозрілих предметів не підходь і не чіпай їх. Знай та пильнуй. Телефонуй на номер 101 підрозділам ДСНС або 102 поліції.